За 20 об'єктів комунальної власності у Смілі планують виставити на приватизацію чи запропонувати в оренду. 23 березня частину з них комісійно обстежила група депутатів на чолі з начальником управління економічного розвитку Сергієм Зайцевим та секретарем міської ради Юрієм Студенцем. Наша задача як влади оцінити взагалі, зробити інвентаризацію, що ж у нас є, які землі вільні ділянки, яке майно. Ми, до речі, сьогодні виїхали по майну, зокрема, такий виїзд депутатський корпус, зібрали, скажімо, представників від усіх фракцій, для того, щоб на голосуванні ми вже розуміли, що ми голосуємо, як заголосуємо, які рішення приймаємо. Треба просто подивитися, що майно в якому стані. Об'єктів таких багато, я перелік вам весь не назову, це управління економіки може надати. Но сьогодні ми відвідуємо основні об'єкти, це Річківський водозабор. Підприємство, ви зараз побачите його стан, воно вже розграблене, розтягнуте, розкорочене, але ж територія величезна і теж можна якогось залучити інвестора, хтось може там залучити до якоїсь там, не знаю, виробництва або іншої господарської діяльності. Воно повинно приносити кошти. І так інші об'єкти, які ми ще сьогодні побачимо, теж потребують прийняття конкретного рішення. Щось ми повинні відремонтувати і здати в оренду, те, що ефективне, те, що неефективне, можливо, дійсно продати, виставити на продаж його. От. Тобто, по-хазяйськи віднестись до майна. От і все. Громада з нас буде питати, що у вас є і до чого ви довели. Плачевний стан, це він же ж теж не сьогоднішній, розумієте? Це наслідок того, що тривалий час ніхто не приймав ніяких рішень. Вони непрості, можливо, рішення, але їх треба приймати однозначно. Бувша 9-та школа, там є приміщення, теж будівля 4-го училища. Це все занедбані будівлі, з якими терміново треба робити. Тому що скоро залишиться тільки купка цегли. От і все, що буде найближчим часом, якщо ми нічого не зробимо. Була надія на якесь відродження, відтворення, але вже назад дороги нема. Ви бачите, комунізм закінчився, Радянського Союзу нема. От, цей водоканал теж закрили її за те, що вода не відповідала санітарним нормам. Тут перевищення було в сотні разів там нітратів і інших там складових. Ну, тому його дійсно раніше треба було. Деякі орендарі тут були, але щось толку це не дало ніякого. Важко говорити, але саме головне задача наша зараз – не допустити, щоб далі воно вже рушилось. Ми ініціюємо, що депутати вже прийняли рішення. Давайте або продамо, або інвестора залучимо, або те, що корисне, я ж говорю, ми, може, відремонтуємо, будемо здавати в оренду, заробляти гроші. Рішення по всім цим об'єктам буде прийматися на сесії «Подальша доля». Ну, дивіться, у нас певний перелік об'єктів вже внесений в об'єкти оренди, які будуть здаватися, є певний перелік, який буде на продаж виставлятися об'єкти. А ці об'єкти, які ми зараз об'їжджаємо, теж по ним треба прийняти рішення. Наші інвестори місцеві і іногородні можуть залучатися до цього. Ми тільки за, щоб кожен об'єкт якось оживити і надихнути йому друге життя. Цього дня депутати оцінили стан приміщення на вулиці Мазура, де колись знаходився культурно-просвітницький центр «Світанкова зоря», а нині розташовується компанія «Автолідер К». Там орендар зробив певні поліпшення. Нині будівлю готові продати більше, як за півмільйона гривень. Оглянули члени комісії і колишні приміщення Ощадбанку на тій же вулиці Мазура загальною площею близько 200 квадратних метрів. Воно стоїть пусткою, розповідають місцеві, вже понад 5 років. Невтішною постала картина, коли комісія завітала на територію колишньої медсанчастини номер 14. Колишнє її 4-поверхове поліклінічне відділення, господарчі споруди, 6-поверхове приміщення лікарні нині наводять жах. Адже останнім часом там розкошують лише безхатченки та злодії. Щоб врятувати бодай те, що лишилося приміщенню, терміново вирішили знайти господаря. Нині в мікрорайоні Богдана заростають чагарниками і поки нікому не потрібні очисні каналізаційні споруди. Фільтраційні камери там заповнені щебенем. Загалом цю зелену зону площею у кілька гектарів можна було б перетворити на казковий парк чи якийсь розважальний атракціон. Гречківський водозабір на березі Тясмина також чекає кращої долі. Там нині демонтовані трансформатори, вирізане насосне обладнання та ліквідована лабораторія. Проте можна було б розмістити доволі прибуткове виробництво. Об'єкти є, але вони в такому запущеному стані. І, звичайно, як їх далі використовувати, над цим будуть думати і депутати, і працівники виконкому. Можливо, частина з цих об'єктів піде на приватизацію. Було б добре, щоб знайшлися такі покупці, щоб ці об'єкти не пустували, далі не руйнувалися. Будемо робити аналіз того, що побачили. Хоча трошки сумно, що Сміла пустує, що об'єкти не задіюються, не приносять користь нашим смілянам, на жаль. На приватизацію готові виставити у Смілі і два будинки культури. Один в мікрорайоні КУТ, нині його орендують три організації – місцева ТЕЦ, релігійна організація та квартком. Ще один будинок культури готові віддати в надійні руки в мікрорайоні Загребля. Усі об'єкти руйнувались роками, тому нині потребують чималих капіталовкладень. На свої очі ми побачили стан майна, який ми прийняли.
в користування, в розпорядження власником, якого є міська громада. От наша задача як депутатів, як чиновників – це ефективне і раціональне використання даного майна. Тому саме з цією метою ми його регулярно оглядаємо, плануємо зробити свого роду промо-ролик, де запрошуємо смілян, підприємців міста, а також не тільки мешканців нашого міста, з тим, щоб вони прийняли участь у конкурсах на отримання цього майна в оренду або ж для участі у малій приватизації. Відповідне рішення буде прийняте депутатами. Те майно, яке вже неможливо врятувати, буде запропоновано на відчуження, а те майно, яке ще має якусь комерційну цінність і має якусь перспективу для участі у виробництві або ж в якійсь діяльності іншій, ми будемо пропонувати нашим підприємцям, шановним, через відповідні електронні майданчики, це єдина торгівельна система, ProZorro. Перелік майна, відповідно, розміщений на сайті Смілянської міської ради, також розміщений на єдиній торгівельній системі в переліку потенційних об'єктів для передачі в оренду. Підкреслю, що майно, яке є на балансі міста, повинно використовуватися раціонально, повинно приносити відповідний доход нашому місту і повинно також немалозначно мати привабливий і достойний вигляд. Ті об'єкти, які потребують величезних капіталовкладень, і відповідно ми не маємо розуміння, наскільки це буде ефективно і наскільки це буде правильно вкладати такі кошти, яких, до речі, не так і багато в міста. По тим об'єктам буде прийнято відповідне рішення виставити їх на електронні торги на малу приватизацію. Ті об'єкти, які на сьогоднішній день ще мають привабливість комерційну або підприємницьку, ми їх запропонуємо нашому бізнесу для того, щоб вони здійснювали свої підприємницьку діяльність і отримували дохід, сплачували податки в місце, а саме головне, щоб вони створювали додаткові робочі місця, тому що найголовніші і найцінніші для нас надходження – це податок з доходів фізичних осіб. Чим вища заробітна плата у населення міста, або ж чим більше робочих місць, відповідно, і більше надходження в міський бюджет. І підкреслю, що надходження до міського бюджету від податку з доходів фізичних осіб складають приблизно 70% від загального фонду бюджету, а надходження від оренди землі і майна складають порядка 10%. Так, це начебто і не так багато, але це суттєва стаття доходів Смілянського міського бюджету. Тому ще раз підкреслю, одною із основних задач місцевої влади – це належне і ефективне використання об'єктів комунальної власності, тих об'єктів, які перебувають у власності Смілянської громади.